так в Северодонецьку проходить 4 дні. Це танковий снаряд, друзі. Дуже близько. Десь приблизно 25 метрів. І щастя. Вирішили під вечір ще одну хвилю. Все серйозно. Дуже близько. Це по району цієї башти. Вони розбираються свій будинок з баштою. Він вже вигорів, але артилерія продовжує. Артилерія і танки продовжують бити по цій башті.